Дякую, пане голово, шановні народні депутати, панове журналісти. Всі ми стали свідками трагічних подій 4 грудня 2016 року. В рамках вже зазначеної операції, яка проводилася органами Національної поліції, була реакція прокуратури Київської області. Відразу ж було сформовано оперативний штаб в місті Бровари. В кількості 15 слідчих виїхали на місце події, вчиняли огляд місця події. Було за цей день вчинено близько 30 допитів. Були надані клопотання і доручення про проведення відповідних експертиз. 5 числа відбулася в зв'язку з резонансністю ця подія, заслуховувалася у генерального прокурора, який взяв на особистий контроль цю справу. Подальше розслідування цього злочину буде вестися силами слідчих Генеральної прокуратури. На сьогоднішній день те, що можна сказати, вже проведене і відтворення обстановки подій. Слідчі знаходяться на місцях і в ту ж саму пору дня, щоб встановити всі факти, всі події, відповідальність кожної особи, функції кожного, хто мав що виконувати. На сьогоднішній день вилучені абсолютно всі інструкції, накази, документи, план проведення заходу операції. Все це знаходиться зараз в Генеральній прокуратурі. Все це досліджується слідчими, які на сьогоднішній день вже кількість, яких складає понад 30 чоловік. Вилучені всі зразки зброї, вилучені абсолютно всі кулі, гільзи, які направлені на проведення експертизи для встановлення, з якої зброї були випущені кулі, які кулі призвели до смерті, чий постріл був перший. Ці дії на сьогоднішній день тривають. Те, що говорив Андрій Анатолійович, так, на сьогоднішній день ще досить мало часу для того, щоб встановити всі обставини подій. Потрібно дочекатися результатів експертиз, коли вже слідчий зможе скласти картину скоєння всіх подій, щоб вже висувати конкретні версії щодо порушення тими чи іншими посадовими особами своїх безпосередніх обов'язків, хто витримав або не витримав процедуру, хто підкорився або не підкорився тим чи іншим наказам свого керівництва, або навпаки ці накази не відповідали діючому законодавству. Тому велике прохання до комітету, так само як і Генеральна прокуратура, зараз вчиняє абсолютно всі дії, пов'язані для того, щоб встановити істину в даній справі, розібратися з об'єктивною стороною і вже донести як до комітету Верховної Ради, так і до суспільства, а в кінцевому випадку до суду об'єктивну складову цієї трагічної події і направити матеріали до суду. Дякую. За два дні вже в нас є 4 томи кримінального провадження, де ми встановлюємо абсолютно посекундно, похвилинно, де знаходився кожний учасник даної операції. Ми встановимо, що робив кожен з членів підрозділу кожної хвилини, починаючи з початку операції. І дамо відповідну відповідь, коли слідчий складе картину обставини подій.